Викрадачка немовляти в Києві чекатиме вироку вдома. Оболонський райсуд столиці обрав для неї запобіжний захід, максимально можливий для цього злочину. Чому 20-річна Даяна Шаль наважилася на такий крок і що їй тепер загрожує? За судовим засіданням стежили наші кореспонденти. Ця історія приголомшила не лише Київ. 20-річна безробітна Даяна Шаль просто біля дитячого садка викрадає півторамісячну Вікторію, поки її тато забирає старшу дитину. Викрадачку шукали і поліція, і місцеві жителі. Її фото ширилося в соцмережах. Менш ніж за добу дитину, дівчину та її співмешканця знаходять за 25 кілометрів від Києва. Прокуратура вимагає для викрадачки цілодобовий домашній арешт. Адвокат просить покарання пом'якшити, мовляв, дівчині потрібно на життя заробляти. Ті ризики, які передбачені статтею 187 КПК України, вони прокурором не доведені. При наявності цілодобового домашнього арешту вона не зможе самостійно себе забезпечувати. Дана особа є повнолітньою, вона може працювати, в неї є таке бажання. Тому я прошу зауважити на це та обрати запобіжний захід у вигляді домашнього арешту у нічну добу. Про мотиви ані слова, мовляв, адвокатська таємниця. Сама Даяна Шаль в суді теж вважає за краще відмовчуватися. Каже, про скоєне шкодує, але чому пішла на викрадення, пояснювати не хоче ні журналістам, ні судді. Ви можете вказати на мотиви, якими ви зробити цей вчинок? Раніше вона стверджувала, що викрадати немовля не планувала. Зважилася на злочин, бо нібито почула від батька дівчинки, що вона йому не потрібна. Потім хотіла повернути дитину в поліцію. У правоохоронців є інша версія. Даяна не так давно втратила власну дитину, тому й наважилася вкрасти чужу. Співмешканець про це нібито нічого не знав. Викрадену дитину прийняв за свою. Сьогодні хлопця відпустили, а ось Даяну чекають експертизи. В межах перевірки версії про народження неї власної дитини цікаві судово-медична експертиза про те, чи народжувала вказана особа взагалі. Якщо народжувала, то приблизно який проміжок часу міг пройти або вже пройшов. І крім того, в обов'язковому порядку буде призначена амбулаторна судова психолого-психіатрична експертиза. Суддя дослухався аргументів прокуратури. Зрештою, Даяна Шаль 2 місяці проведе вдома з електронним браслетом. Якщо провину дівчини доведуть, їй загрожує до 5 років в'язниці. Олена Зоріна, Богдан Савруцький. Новини телеканал «Інтер».